Це звернення ми передаємо командуванню десантних військ та командуванню ЗСУ від 3-ї аеромобільної роти окремого аеромобільного батальйону 25-ї Січеславської аеромобільної бригади. Beredar rekaman di media sosial yang memperlihatkan puluhan pasukan Ukraina memberi surat terbuka ke komandan mereka di markas besar atau Mabes Ukraina. Mereka mengeluhkan hampir 70% rekan sekompinya terbunuh atau terluka. Rekamannya ramai beredar di Telegram pada Senin 12 Desember 2022. Dalam keterangan unggahan disebutkan, pasukan terjun payung Angkatan Bersenjata Ukraina mencatat seruan panik tersebut. Kami meneruskan seruan ini ke Komando Pasukan Pendarat dan Komando Angkatan Bersenjata Ukraina dari Kompi Mobil Ketiga dari Batalion Terpisah Brigade Mobil Udara Czeslaw ke-25. Kami dikirim untuk menjalankan misi tempur untuk memegang posisi tempur individu. Kami tidak menerima dukungan senjata dan artileri yang layak, kata mereka. Це звернення ми передаємо командуванню десантних військ та командуванню ЗСУ від 3-ї аеромобільної роти окремого аеромобільного батальйону 25-ї Січеславської аеромобільної бригади. Нас було послано на виконання бойового завдання у вигляді удержання окремих бойових позицій. Належної зброї та підтримки артилерії ми не отримали, в результаті чого 70% роти було знищено або поранено. Бойової техніки та належної зброї ми не мали і не маємо. Навіть техніки для евакуації поранених не мали, із-за чого декілька поранених не вижили. Ми більше місяця пробули в окопах, передаючи координати, по яким ні разу не спрацювала арта. Сержанти взводів втікли з позицій у перші дні та були переведені начальником штабу Кіпіначем, зараз виконуючим обов'язки командира батальйону. Ми не відмовляємось від виконання бойового завдання, але вимагаємо переводу з цього підрозділу. Слава Україні! Героям слава! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.